Про постачання зброї і про те, як це впливає на хід війни, ми поговоримо із військовим експертом Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, добрий день. Вітаю вас. От ми щойно подивилися сюжет про Тауруси від Німеччини. Наскільки сильно постачання таких дальнобійних ракет, як Таурус, на вашу думку, могло б вплинути на ситуацію на фронті? І чи взагалі є щось таке, що могло б кардинально змінити хід війни на нашу користь? Дуже добре, що ви задаєте питання саме таким чином. Багато хто з нас чомусь вірить в те, що якась є зброя, чи таємна, чи яку нам не постачають, і саме ця зброя може змінити хід війни. Хід війни може змінити тільки наші збройні сили. А все, що ми використовуємо, ракети, снаряди, танки, літаки, це все допомагає нашим збройним силам. Самі по собі вони не вирішують питання, так само, як і не вирішують питання ракети Таурус німецького виробництва, якщо вони нам передадуть там, ну, в кількості, ну, скільки, 10, 20, 50 штук. А от якщо це буде разом з іншими зброєнням, то тоді, да, ми зараз відчуваємо великий дефіцит певної номенклатури озброєння, саме артилерійських снарядів і так далі. Тому дуже хотілося б, щоб ці ракети нам були передані. Ви знаєте, тут же якесь, ну, дуже дивне таке політичне, скоріш за все, підґрунтя, тому що Німеччина є лідером в Європі по постачанню нам озброєння. Чому саме так оці ракети Таурус, як кістка в горлі, стали пану Шольцу і німецькому керівництву, ну, важко зрозуміти. Тим більше, що пропонується, доволі простий, на мій погляд, варіант. Давайте ви передасте, якщо ви хвилюєтесь. Там були розмови, що ми хочемо цими ракетами обстрілювати Москву. Ну, це щось якась фантазія така вже дуже серйозна. Передайте ці ракети Британії, вона їх буде використовувати для свого захисту. Ну, вони мають мати теж певну кількість озброєння. Не можна все передати Україні, навіть під час війни. А тоді вони замінять, британці замінять свої штормшедом, передадуть нам їх, а і туди поставлять Тауруси. Вони адаптовані до тих літаків, які використовує Великобританія, Німеччина, країни НАТО, тобто там не треба нічого переробляти, просто переставити одні ракети на інші. Ну, якщо навіть такий аргумент не працює, то ми розуміємо, що там, ну, стирчать вухо Кремля швидше за все. Пане Олексію, Американський інститут вивчення війни пише, що російські атаки можуть посилитися ближче до літа, якщо ми не отримаємо достатньо допомоги від Заходу. І, власне, судячи з сигналів наших партнерів, до літа вони не зможуть вийти на необхідний нам рівень виробництва як зброї, так і боєприпасів. Як це може відобразитися на ситуації на фронті, на вашу думку? Ну, воно вже відображається. Нам треба... Ну, давайте виходити не з того, що нам хотілося б, і не сварити наших партнерів. Ну, не виходить, так не виходить. Ми маємо виходити, пробачте за тавтологію, з того, що ми маємо. Так планувати наші дії. Зараз тими силами та засобами, які ми можемо задіювати в війні, ми маємо тримати оборону. Про це казало наше військове, наше політичне керівництво, що принаймні перша половина 2024 року має бути... Ми маємо тримати оборону, і для цього ми можемо робити те, що ми можемо робити. Ми можемо будувати фортифікаційні споруди, потужні фортифікації, лінії оборони. Для цього нам не потрібна навіть якась, ну, точно, ракети «Таурус» нам тут не допоможуть. Було б дуже непогано, якщо б все ж таки нам змогли, як казав Петр Павел, як казали в Данії, про те, що можна знайти 800 тисяч снарядів, можна знайти 500 тисяч снарядів, це буде 1 300 000, щось ми теж виробляємо. Я думаю, що ми можемо вийти на рівень хоча б 104-150 тисяч пострілів на добу. Нам дуже важливо, це не змагання, хто більше стріляє. Справа в тому, що чим більше в нас буде снарядів, тим краще ми можемо вести контрбатарейну боротьбу. І тут ми не намагаємося наздогнати росіян по кількості пострілів. Треба розуміти, що чим більше ми можемо стріляти, тим більше ми можемо нищити артилерійські системи ворога, і тим менше вони будуть стріляти. Тобто тут дуже така цікава арифметика виходить. Більше кількість наших пострілів примусить росіян робити менше кількість пострілів, бо ми будемо нищити їхні артилерійські системи. Зараз вони знахабніли, вони можуть підігнати град і випустити сразу 40 ракет, тобто повний цикл, і не боятися, що одразу їм прилетить контрбатарейна наша якийсь наш снаряд. До цього вони випускали, ну, партії там, третину партії, четвертину партії, і одразу міняли дислокацію, тому що розуміли, що зараз прилетить. А не прилітає, тому що нема чим прилітати, на жаль.
Тому в першу чергу артилерійські снаряди, якщо навіть це буде теж важко, нам треба зосередитись на будівництві фортифікацій. Для цього потрібні будівельники, для цього потрібні інженерні війська. І тут, ну, від нас залежить в першу чергу, а не від постачання чогось від наших партнерів. А ми це можемо зробити самостійно. А скажіть, а наскільки швидко ми здатні створювати нові оборонні рубежі оці? І якими вони мають бути, щоб реально стримати ворога, щоб бути надійною перепоною? Ви знаєте, як будуються фортифікації, це прописано в підручниках, і ми по великому рахунку по цим підручникам працюємо. Люди, які навчаються в вишах, військових вишах, вони, ну, на інженерні, ті, які будуть потім служити в інженерних військах, нам прописано, як будуться фортифікації, як будуться перша, друга, третя лінія, які має бути між ними зв'язки, які, ну, ходи, скажімо так, яка там має бути електрика, щоб можна було підживлюватись, які мають бути не тільки бездротові, а дротові, в тому числі засоби зв'язку, які точно не глушаться ні рибами, нічим іншим, ну і так далі. Тобто це все прописано, ми це все чудово розуміємо. Єдине, що нам треба на це час, але він в нас, ну, його багато немає, але це будується, ну, ви знаєте, це будується по військовому дуже швидко. І я впевнений, що ми встигнемо ті фортифікації до того, як в якихось напрямках почнуться більш активні наступальні дії росіян. Багато інформації протирічиво. З одного боку кажуть, що ми вже дуже добре їх побудували, з іншого, що там є певні недоліки. Ну, давайте будемо довіряти все ж таки офіційній версії, офіційним зведенням нашого генерального штабу, бо за 2 роки війни поки що те, що вони повідомляють, те, що вони кажуть, жодного разу не довело ставити під сумнів. Це там Bloomberg, там New York Times, Deep State, вони роблять, а потім вибачаються. А от давайте пригадаємо, давайте чесно. Жодного разу наш генеральний штаб не помилився. Ні ті, хто там щось з їх слів каже, а саме коли є офіційне зведення, жодного разу не було виправлено. Тобто тому воно трошечки затримкою приходить інформація, перевіряється багаторазово, і потім інформація вона відповідає дійсності. Тому давайте довіряти от офіційним джерелам наших збройних сил, генерального штабу, який розповідає про те, як і де побудовані фортифікації. Ну, от зараз західні аналітики пишуть, що росіяни намагаються використати тактичні можливості після захоплення Авдіївки. Вони продовжують наступ, щоб не дати нашим бійцям перепочити, зокрема. Які саме тактичні можливості вони отримали? Про що йдеться, на вашу думку? Ну, і якщо ми кажемо про Авдіївку, то Авдіївка була, це, ну, швидше за все про це йде мова. Авдіївка – це була панівна висота, і, відповідно, навколо Авдіївки не панівні висоти, тобто низини. Звісно, тримати оборону в низині вкрай важко, тому краще за все нам було б відійти трохи далі на захід від Авдіївки, де вже знов починаються пагорби, і там можна більш вдало тримати оборону. По великому рахунку, будь-яка людина, яка десь навчалася в якомусь військовій справі, то він розуміє, що будувати фортифікації в низині, ну, це навіть для першого курсу не заліт і не перездача. Тобто так ніхто не робить. Але з іншого боку, якщо ми зараз пробачте, відійдемо ще на 10-15 кілометрів там, де починаються пагорби, це може бути сприйнято, ну, навіть нашим суспільством, не кажучи вже про пропагандистів росіян, що це, ну, ледь ми не тікаємо. Ні, ми маємо відійти на десь 15 кілометрів, це треба усвідомити, це треба спокійно сприймати. Там починається місцевість, там допоможе нам тримати оборону. В низині, ще раз, я повторюю, що це не залік одразу, не можна будувати фортифікації в низині, треба відходити там, де є зручний рельєф місцевості. Ну, це такі, знаєте, очевидні речі, хочеться для військових, очевидно, хочеться, щоб це так стало для всіх тих, хто не є військовими, хто просто хвилюється, дивиться постійно за новинами, які відбуваються, що відбувається на лінії фронту, щоб це стало теж вочевидь, щоб не лякалося, що ми начебто дуже далеко відійшли. Ні, ми не відійшли недалеко, ми відійшли на депозиції, на яких зручно знаходитися, на яких зручно тримати оборону, щоб не наражати на зайву небезпеку наших військовослужбовців. Зрозуміло. Пане Олексію, я вам дякую, що долучилися до ефіру. Я нагадаю, це був Олексій Гетьман, військовий експерт, майор запасу Нацгвардії, ветеран російсько-української війни.